Доброго вечора. В ефірі інформаційна програма «Час» у студії. З вами Каріна Риган. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Висвячення на помічника єпископа – урочиста подія. Страшний діагноз – врятувати маленьку Анну. День відкритих дверей у Мукачівському центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. 9 грудня збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню, троє бійців загинули. Противник обстрілював позиції об'єднаних сил із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Зафіксовано також ворожий вогонь із озброєння БМП. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповування «Схід» російські окупаційні війська здійснили 4 обстріли. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповування «Північ» зафіксовано 3 ворожих обстріли. Депутатська група «Довіра» вітає поновлення діалогу у нормандському форматі, адже єдиним шляхом вирішення ситуації на Донбасі є дипломатичні переговори за участі наших міжнародних партнерів. До депутатської групи входять народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко, заступник голови депутатської групи «Довіра». Близько 3 років нормандський формат фактично був заморожений, тож перші переговори після тривалої перерви є безсумнівно позитивним моментом. Важливо те, що президент України чітко стояв на позиції, що вибори на окупованій частині Донбасу можливі лише за українським законодавством, після встановлення контролю з боку української влади за україно-російським кордоном і територією окупованих частин Донецької і Луганської областей. Вітаємо також продовження процесу обміну утримуваними особами усіх на усіх, адже життя кожного українського громадянина – це найвища цінність. Сподіваємося, що наші співвітчизники якомога швидше повернуться додому. Саміт у Парижі продемонстрував, що наші міжнародні партнери непохитно стоять на позиції територіальної цілісності України і надалі надаватимуть підтримку в досягненні цієї мети. Маємо бути мудрими, зберегти цілісну країну, не поступитися нашими національними інтересами та при цьому досягти миру, що є головною метою. Перші переговори після поновлення нормандського формату дають змогу сподіватися, що українська сторона поступово до цього наближається. Урочиста меса із освячення єпископа-помічника Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви відбулася сьогодні у соборі Святого Мартина. Для мукачівців ця подія відбувається вперше, тому побачити значущу подію на власні очі зібралися сотні містян, а також представники всіх релігій. Отець Микола Петро Лучок тепер володіє титулом Гіру Марцеллі. Новий єпископ-помічник Мукачівської дієцезії в Україні написав 2 книги та володіє 6 мовами. Десятки єпископів, сотні священнослужителів з багатьох країн світу, зокрема Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини та представники з Ватикану, зібралися сьогодні у Римо-католицькому соборі Святого Мартина на історичній події для нашого краю – урочистій месі з освячення єпископа-помічника Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви. Винятково подія висвячення єпископа, призначення нового єпископа – це завжди визначна велика подія. Приємно мені сюди повертатися, бути, бачити, і саме головне, що ця подія об'єднує біля себе багато як і вірних людей, так само, в першу чергу, духовенство, священників. Зібралося дуже багато гостей із України, точніше, з нашої Закарпатської області, з інших областей, але також із-за кордону. Дуже багато єпископів з України, але з-за кордону, з Угорщини, із Румунії, також представники є і з Росії, з Словаччини, з Польщі, тому що всі хочемо разом розділяти це велике свято для нас. Для мукачівців подібне відбувається вперше, тому побачити значущу подію на власні очі зібралося сотні містян, а також представники всіх релігій. Це подія, велика подія для нашої дієцезії мукачівської. І ми дуже раді, що і тим більше, що це з домініканського чину помічний єпископ, а ми із сестрою у третьому чині домініканського чину. Так для нас взагалі велика радість. Він вже в ордері є 25 років в домініканському. Багатий, ну, як духовно, як теолог, богослов, і дуже його науки повчальні, багатозмістовні, прості і зрозумілі. Це великий дар є для України. І велика честь бути тут, приїхати з Варшави і бути тут, прийняти участь у цій святій месі і дякувати Богу за цей дар. А отець Микола того року нам проводив реколекції для українців, які є в Варшаві.
У кафедральному соборі було зачитано лист, яким повідомлялося, що Святіший Отець прийняв та розглянув прохання єпископа Антела Майника про призначення єпископа-помічника для Мукачівської дієцезії. Ним став отець Микола Петро Лучок. Ми повинні бути ближчими до Бога, завжди звертатися до Нього і в радості, і в горі. І ніколи не ігнорувати значимі події, які дарує нам Ісус. Єпископ-номінат отець Микола Петро Лучок народився 26 березня 1974 року у Мукачеві. У 1994 році вступив до ордену братів-проповідників, в якому 2000 року склав довічні обіти. Богословську освіту здобував у Домініканській філософсько-богословській колегії в Кракові. Новий єпископ-помічник Мукачівської дієцезії в Україні написав дві книги та володіє шістьма мовами – українською, угорською, словацькою, російською, польською та англійською. Дорогий отче Антоле, мій брате, тісте пішпів теж твірик, інокороптили тектоном. Я хочу від вас вчитися, бо вийдете переді мною. Я хочу вчитися від вас, як бути добрим пастирем. І не чу, що бо мінт посок і тоном його, тізу штули штилите, поки кетелі тет Ісуш, хоч кел ілні мінтє опасно, та хочу разом з вами служити для нашої церкви, довіреної нам тут на Закарпатті, в Україні і в цілому світі, бо ми є пастирями для цілого світу. Отець Микола Петро Лучок тепер володіє титулом Гіру Марцеллі. Варто додати, єпископ – найвищий керівник духовного життя єпархії. Тож такий титул присвоюють рідко, і людина повинна бути достойна високого звання. Лише за листопад на Закарпатті розмитнили 1069 євроблях. Мова йде про автівки, власники яких сплатили штраф 8500 гривень за перебільшення терміну перебування в країні. Зазначають у ДФС Закарпаття, станом на сьогодні лише за листопад було розмитнено 1069 євроблях. Загалом із 22 лютого, а саме того часу, як закінчився пільговий період, на Закарпатті було розмитнено 6725 євроблях. Нагадаємо, що у вересні Верховна Рада підтримала продовження відтермінування штрафів ще на 90 днів до 1 січня 2020 року. Тоді голова Комітету податкової, митної та фінансової політики Данило Гетьманцем наголосив, що цього разу штрафи за використання євроблях відтерміновуються востаннє. Також у період 2-6 грудня в Україні нардепи підтримали відтермінування штрафів за євробляхи, дозволили надалі ввозити нові авто із стандартом Євро-5. За інформацією з власних джерел журналіста Мемстудіо, стало відомо, що в одному із дитячих садків Мукачева діти отруїлися молочними продуктами, ймовірно, йдеться про сальмонельоз. З власних джерел нам стало відомо, що постачальником продуктів харчування є підприємство, близьке до начальника муніципальної поліції Мукачева В'ячеслава Романа. Деталі у наступному сюжеті. З власних джерел журналістам Мемстудіо стало відомо, що днями в Мукачівському дитячому садочку навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого ступеня гімназія отруїлися діти. Йдеться про виявлення у вихованців гострого кишкового інфекційного захворювання – сальмонельозу. Швидше за все діти отруїлися молочними продуктами. Інформацію підтвердили у обласній дитячій лікарні міста Мукачева. Була одна дитина, зверталася амбулаторно, вона в лікарні не лягала, там середні важкості. А так не поступали. Сальмонельоз виявлений, але то вже питайтеся там в адміністрації. Ми в робочому порядку, одна дитина, це не спалах, нічого. У нас ходить більше двох дітей, ми повідомляємо по любому випадку, навіть якщо ГОРВІ. З власних джерел нам стало відомо й те, що постачальником продуктів харчування НВК є підприємство, близьке до начальника муніципальної поліції Мукачева В'ячеслава Романа. Пан В'ячеслав вже спростовує причетність до інциденту. Варто додати, що отруєння спалахнуло ще кілька тижнів тому. Це підтвердила мати вихованця дитсадку Марка, в якого після сніданку чи обіду в закладі почалася рвота. Тошнілого і разова рвота була. І все, і на цьому все, так? І це коли було? Минулий тиждень чи позаминулий тиждень. Завідуюча ж дошкільного закладу всю інформацію спростовує. За її словами, ніхто не труївся, всі діти здорові. Так само все спростовує і начальниця управління освіти Мукачева. Нема ніяких офіційних аналізів або офіційних підтверджень того, що діти отруїлися молоком. У нас постачальник централізований всіх молочних продуктів до всіх дошкільних навчальних закладів міста Мукачева. І якби було отруєння молочними продуктами, то це
це було не в одному садочку. На даний момент ми володіємо такою ситуацією, що це є ротовірусна інфекція, але поки що ще перевіряється. То чому керівництво закладу і мукачівські чиновники не визнають ситуації, що склалася, нам невідомо. Чому ж діти споживають неякісні продукти та хто подбає про їх безпеку? Висновки за правоохоронцями. А ми, в свою чергу, будемо продовжувати з'ясовувати обставини інциденту. У першому кварталі 2020 року гарантована ціна на газ для населення складе 5,5 тисяч гривень за тисячу кубометрів, без урахування ПДВ, транспортних витрат і націнки газзбутів. Про це у вівторок, 10 грудня, повідомив директор інтегрованого газового бізнесу «Нафтогазу» Андрій Фаворов, пише «Інтерфакс Україна». За його словами, гарантована ціна визначена, виходячи із ціни законтрактованого НАК обсягу 1 мільярду кубометрів газу із поставкою з 1 січня по 1 квітня 2020 року. Нагадаємо, Кабмін прийняв рішення про фіксовану ціну на газ. Українці можуть підключитися до спеціальної програми «Гарантована ціна на газ». Вона гарантує, що ціни на газ у платіжках будуть на рівні 8 гривень за кубометр протягом опалювального періоду. На вулиці Гагаріна у місті Ужгород 9 грудня близько 17:30 збили пішохода. У поліції повідомляють, що слідчі на місці події встановили, що водій автомобіля ВАЗ, 62-річний житель села Руські Комарівці, рухаючись по вулиці Гагаріна у напрямку виїзда з міста, здійснив наїзд на пішохода, 60-річного ужгородця, який переходив проїжджу частину на пішохідному переході. Чоловік отримав травми і наразі перебуває у центральній міській лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими, слідчі Ужгородського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. На Мукачівщині авто збило людину. Поліція шукає свідків ДТП. Травмованого чоловіка на узбіччі дороги виявили 9 грудня близько 18:20 у селі Червеньово Мукачівського району. Постраждалого госпіталізували до Мукачівської центральної міської лікарні. Попередньо медики діагностували у нього перелом ноги. Потерпілий повідомив, що на нього наїхав автомобіль. Правоохоронці встановлюють особу водія, причетного до автопригоди. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У поліції просять усіх, хто став свідком ДТП або володіє інформацією, яка допоможе у розслідуванні справи, зателефонувати на оперативну лінію 102 та повідомити все, що їм відомо із приводу інциденту. 10 грудня в Україні Всеукраїнський день безоплатної правової допомоги, приурочений до Дня прав людини, який відзначається у пам'ять проголошення Генеральною асамблеєю ООН у 1948 році Загальної декларації прав людини. У Мукачеві також долучилися до відзначення цієї дати. У місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги провели День відкритих дверей. Більше дивіться у наступному сюжеті. Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги долучився до всеукраїнської акції, приуроченої до Дня прав людини. Там провели День відкритих дверей. Всі охочі могли завітати на каву з директором центру і проконсультуватися з адвокатами, а також запитати про судову практику та особливості професії. До Дня прав людини, які визначаються в пам'ять проголошення Генеральної асамблеї ООН у 48-му році Загальної декларації прав людини. І з метою відзначення цієї дати на рівні всеукраїнського заходу проводяться отакі от дні відкритих дверей в наших місцевих центрах. Однією з категорій населення, які часто звертаються в центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, є учасники бойових дій на сході України. Кілька завітали і на День відкритих дверей, де могли проконсультуватися стосовно подальших дій у своїх справах. Тим паче, що тут же їм навели приклади про позитивні рішення у подібних позовах. Все-таки суд підтримав нашу думку, він погодився з тим, що навіть якщо додаткова відпустка не переноситься на інші періоди, але саме право на виплату цієї компенсації є, і відсутність у коштів – це також є не перешкода для отримання даних виплат. Ну, зараз у нас більше 26 звернень було без оплатної допомоги юридичної. І звертаються люди, члени сім'ї, ми допомагаємо. Обращаємося в центр допомоги. І що ми не можемо, то ми к ним обращаємося юридично, вони нам допомагають. Крім того, на День відкритих дверей завітали студенти Мукачівського аграрного коледжу спеціальність «Право», аби ознайомитися на практиці зі структурою закладу та специфікою роботи в ньому. Тут вони побачили, як ведуть прийом, познайомилися зі спеціалістами, а також дізналися, з якими проблемами люди звертаються сюди найчастіше. Я побачив, що для розвитку… Ким я можу стати? Наскільки важлива ця моя професія для суспільства? Наступний захід, до якого долучиться Мукачівський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, пройде 19 грудня і буде приурочений Дню адвокатури.
На Виноградівщині викрито склад із контрафактними цигарками та обладнання, за допомогою якого найчастіше здійснюється контрабанда цигарок до Євросоюзу. У ході проведених обшуків виявлено та вилучено 1250 блоків цигарок без марок акцизного збору, зброю, квадрокоптер, значну кількість мобільних телефонів та інше обладнання, за допомогою якого найчастіше здійснюється незаконне переправлення цигарок через державний кордон України. Вилучені предмети будуть досліджені під час проведення відповідних експертиз. Раніше у рамках цього ж провадження правоохоронці вилучили 7 кілограм марихуани, 250 грам кокаїну та викрили склад із понад 83 тисячами блоків, це 1650 ящиків контрафактних цигарок, які були запаковані у коробки із-під світильників. Крім того, було виявлено та вилучено комп'ютерне обладнання, яке зазвичай використовують для майнінгу криптовалюти. 211 одиниць вказаної техніки були несанкціоновано підключені до електромережі. За погодження прокуратури Закарпатської області, слідчими Нацполіції повідомлено про підозру двом мешканцям Виноградова, один з яких наразі оголошено в розшук. Іншому фігуранту судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення 96 тисяч гривень застави. Прокуратура Закарпатської області оскаржила ухвалу Ужгородського міськрайонного суду. Наразі очікується на розгляд апеляційної скарги. Майже 2,5 тисячі пачок сигарет виявили цієї ночі прикордонники Мукачівського загону. Учора ввечері прикордонний наряд відділення «Великий Бичків» під час моніторингу помітив рух групи невідомих осіб, які несли пакунки, обгорнуті в чорний поліетилен. Законні вимоги прикордонників припинити правопорушення зловмисники проігнорували навіть після попереджувальних пострілів. Натомість покидали свої ноші та втекли. Зловмисники планували перемістити до сусідньої Румунії 4 пакунки із більш ніж 2 тисячами пачок сигарет. Виявлений тютюн військовослужбовці доставили до прикордонного підрозділу, згодом його передадуть співробітникам ДФС. Ще зовсім молоду сім'ю із села Сусково спіткало горе. В їх однорічної донечки наростає цироз печінки. Врятувати дівчинку можна. Пересадити орган донора вже знайшли. Однак сума операцій для рідних непідйомна. Вони просять усіх небайдужих допомогти. Цю крихітку звуть Ганна. Їй рік і один місяць, і важить вона всього 5 кілограм 700 грам. А все тому, що дівчинка не здужує. Першочерговий діагноз, що поставили дитині в Мукачівській ОДЛ, був вроджений гепатит. Однак протягом місяця лікування позитивних зрушень не було. Батьки вирішили не гаяти часу і поїхали до Львову. Там в міській дитячій клінічній лікарні спростували діагноз і поставили новий – атрезія жовчововідних шляхів. Вона народилася повністю здоровою дитинкою. У віці 2 тижні почала трохи жовтіти. Ми поїхали в обласну Мукачівську лікарню. Нам там поставили діагноз вроджений гепатит. Але лікування не давало жодного ефекту. Ми поїхали в Львів. Там вже нам поставили за тиждень діагноз атрезія жовчовидних шляхів. У віці 58 днів дівчинці у львівській лікарні зробили операцію, що сприяла відтоку жовчі. Потім був довгий період реабілітації. Ганна потрохи набирала вагу. Здавалося б, біда минула. Однак ні. Ми потребуємо пересадки печінки, так як у нас наростає цироз печінки. Повністю руйнується печіночка. Таку операцію роблять в Україні. Однак, за словами матері дівчинки, статистика пересадок печінки в нашій країні невтішна. Чимало з хірургічних втручань були неуспішними, внаслідок чого дітки помирали. Трансплантацію печінки можна зробити в Бельгії. За цей рік, що ми вже провели в лікарні, 10 діток поїхало в Бельгію. І дякуючи Богу, що вже повертаються з Бельгії зовсім інакші дітки, їх просто не впізнати, які вони повертаються. Тобто набирають вагу, колір шкіри міняється, і слава Богу, все добре. Потроху роблять свої перші кроки. Дякуючи Богу, бельгійські лікарі згодилися прийняти нашу крихітку, так як в неї дуже мала маса тіла, 5-700, і то дуже маленька дитинка. Але слава Богу, нас прийняли. У нас тепер лише одне, нам треба зібрати дуже велику суму грошей для пересадки. На щастя, мати підійшла як донор для дівчинки. Однак сума операції для сім'ї непідйомна. Нам вдалося зібрати 20 тисяч євро. Казали, що якнайшвидше потрібно зібрати, бо в нас ще й наростає астит. Збирається рідина в червній порожнині. То не дуже добре для нас. Нам вдалося зібрати 20 тисяч євро. На сьогоднішній день завдяки небайдужим людям нас дуже людей багато підтримують і фінансово, і морально. Що ми дуже-дуже вдячні людям, які так турбуються за нашу Анечку, пишуть, дзвонять.
питають, дуже нас підтримує. Батьки крихітки просять всіх небайдужих долучитися і допомогти врятувати їх єдиній донечці життя. Я би хотіла звернутися до всіх небайдужих людей, щоб допомогли нам зібрати цю суму. Бо для нашої сім'ї це просто сума непідйомна, вона дуже велика і ми просто без вас не справимося. 9 грудня Мукачево та і все Закарпаття облетіла звістка про те, що у місті над Латорицею розгулює невідома особа у костюмі клоуна з фільму жахів і лякає людей. Особа вдягнута у костюм Пенні Вайза, головного героя роману Стівена Кінга та одноіменного фільму жахів «Воно». Мукачевці у соцмережах активно обговорюють витівки персонажа фільму жахів. Більшість містян обурена такими вчинками клоуна, адже він може не на жарт налякати перехожих і наслідки можуть бути різні. Тому мукачевці просять втрутитися поліцію. Є й ті, хто не бачить у такій поведінці нічого страшного, мовляв, люди так розважаються. Тим часом у соцмережі оприлюднили відео із мукачевським пані Вайзом, яке зняли минулого тижня, але оприлюднили лише зараз. У Хусті вже втретє відбудеться зимовий благодійний бал. Захід традиційно пройде за сприяння Хустської міської ради, організатор – студентська молодь міста. Під час балу організатори збиратимуть кошти на допомогу хворим діткам. Більше про подію далі. У п'ятницю 13 грудня о 19 годині київського часу у Хусті відбудеться вже третій зимовий благодійний бал на підтримку онкохворих. Для тебе зерня, для мене ціле життя. Захід традиційно пройде за сприяння Хустської міської ради. Організатор – студентська молодь міста. Під час балу організатори збиратимуть кошти на допомогу дворічному Васильку Біровашу з Вишкова, що бореться з раком нирки. Для 9-річної Анюти Цьоки із Сокирниці, яка вже 4 роки долає гостру лімфобластичну лейкемію. Та Яні Кут-Кубані з Хуста, у якої виявили рак лімфатичної системи. Нагадаємо, першочергово хуські студенти вкотре намагалися підтримати фінансово 12-річного Василька Легача із Заброді Хуського району. 2 роки він намагався побороти лейкемію, але, на жаль, 25 листопада хлопчик помер у клініці в Туреччині. Тому молодь прийняла рішення допомогти іншим хворим, які мають шанси на зцілення і дуже потребують нашого з вами грошового сприяння. Шановні закарпатці, не будьте байдужими до чужого горя. Долучіться до благодійного балу і допоможіть землякам побороти страшний недуг. Це вже справді є традицією. Цього року долучається Хуська міська рада, безпосередньо підприємці, депутати. З кожним роком ми набираємо обертів. До нас долучається не тільки місто Хуст вже, а й Мукачево, Ужгород. У нас були запрошені гості з Ужгорода і Мукачева. В принципі, цього року я дуже задоволена тим, як нас підтримує не лише влада міста, але й Хуська міська рада, і всі небайдужі. Тобто цього року я бачу, що набагато краще долучаються люди, як позаминулі роки. Можливо, ми не збираємо ту суму, яку б їм потрібно їх задовільнити в даному випадку, але є та сума, яка їм допомагає хоча б на якийсь мінімальний, я не кажу там половина, але якась третина все одно є дуже важливою. Ми бачимо, минулого року до нас була запрошена з першого зимового благодійного балу Антоніна. І як бачимо, ми все-таки чимось допомогли якоюсь частинкою, бо дівчинка одужала. І цього року, якщо все буде добре, завітає до нас знову на бал. 13 грудня на 19 годину місце проведення ВІП. Хочеться подякувати Маріні Сергіївні Лунченко. Вона нам знову ж таки долучилася, допомагає нам з організацією проведення даного заходу. Сподіваємося побачити депутатів, підприємців, людей, які мають можливість допомогти. Відкритий всеукраїнський класифікаційний конкурс із спортивних бальних танців «Quickstep Cup 2019» пройшов цими вихідними у Тернополі. За нагороди «Quickstep Cup 2019» змагалися понад 800 танцюристів із всієї України. Представив Закарпаття на всеукраїнських змаганнях із спортивних бальних танців танцювальний колектив «Латінос» Рахівського районного «Ербетюд» під керівництвом тренера Валерія Рябчука. Рахівчани у важкій боротьбі змогли завоювати 42 призові місця в різних вікових категоріях та в класифікаціях. Так, до Рахова танцювальні зірки везуть 24 перших місць, 7 срібних нагород та 11 бронзових медалей. Таким повідомленням завершую випуск. Завтра наші журналісти розкажуть про таке. Координаційна рада – важливі питання. Разом до мистецьких звершень – тематична виставка. На цьому буду з вами прощатись. Бажаю лише хороших новин. Залишайтесь із телеканалом М-Студіо. Бувайте!